Вітаємо всіх з професійним святом! Вітаємо всіх працівників органів місцевого самоврядування, депутатів громади, які вболівають за проблеми нашого рідного міста, дбають про його розквіт і процвітання. День місцевого самоврядування відзначається 7 грудня, згідно з указом президента України. Свято по праву пов'язане з державними святами Доби Незалежності і сприймається як дата, що є знаковою віхою в установленні української державності. Це свято тих, чия повсякденна клопітка напружена і, здається б, непомітна праця необхідна державі і людям. Міська громада призначила вас бути своїми провідниками і захисниками, бути виконавцями їх волі і довіри, бути порадниками і помічниками у вирішенні наболілих питань. В цей день хочеться висловити щирі слова подяки усім вам, хто працює в органах місцевого самоврядування. Хочеться, перш за все, привітати вас з цим святом, з вашим професійним. Привітати голів квартальних комітетів, привітати голів ОСББ, наших депутатів, всіх працівників виконавчого комітету та їх структурних підрозділів. Побажати вам витримки. Ваша праця, звичайно, є нелегкою, хоч і не завжди є оправданою. І люди не завжди кажуть дякую вам, да? Тому що люди бачать тільки проблеми. Коли є проблеми, біжать сюди. Коли немає проблем, то начебто все й гаразд. А проблем в нашому місті дуже багато. Тому хочеться, щоб ми всі разом, все ж таки, найближчим часом, не говориться про 5 років якихось, а найближчий рік, максимальну кількість проблем вирішили всі разом на благо нашої громади. А вам побажати здоров'я міцного, благополуччя в ваших колективах, в ваших родинах, наснаги, витримки та мирного неба. Дякую. Маю честь привітати колектив виконавчого комітету, всієї міської ради, структурних відділів, управлінь з цим святом і також мешканців нашого міста хочу привітати з цим святом. І хотілося б, щоб воно було справжнім, а справжнім воно буде тоді, коли вся громада буде дякувати нам за нашу роботу. Я, можливо, повторююсь, але сьогодні ми з колективом зустрічалися і говорили про те, що все-таки ми живемо за рахунок коштів платників податків, за рахунок коштів смілян, підприємців, установ, організацій, які сплачують кошти в місцевий бюджет. Тому своєю роботою ми повинні виправдати ті надії, ми повинні ефективно керувати містом, ефективно вивести його з тих проблем, які є на сьогоднішній момент. І я впевнений, що на чолі з міським головою і з такою командою ми справимося з цією задачею. Свято місцевого самоврядування припадає на кінець року. І це таке свято, коли ми кожен рік нібито трохи підсумовуємо свою роботу, оглядаємося на той рік, що пройшов, і можемо казати, що вдалося, що не вдалося, що було, чого, уви, не було. Я хочу сказати, що рік був важкий. І це вже банально звучить, тому що всі говорять, рік був важкий. Хоча якщо подивитися на наше життя, а коли він був легкий? І я хочу котре, як і щороку, подякувати вам за те, що ви працювали, за те, що ви єдналися, за те, що ви один одного підтримували. Я хочу подякувати своїм профспілковим лідерам за ту роботу, яку вони виконують на громадських засадах і щодня намагаються зробити ваше життя кращим. Нагороджується Сіленко Лариса Іванівна. Шановні колеги, прийміть найщиріші вітання з нагоди нашого професійного свята Дня самоврядування. Саме головне, хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя і радості, миру і спокою, благополуччя, сімейного затишку та здійснення всіх задумок і мрій. І хай вас ніколи не покидає віра, надія і любов. Зі святом вас, дорогі колеги!